Уявіть собі місто, яке прокидається разом з вами. Місто, яке стало вашим другом, вашим коханням, вашим життям. Місто, яке танцювало з вами і втомлене поверталось з вами додому. Уявіть собі місто, яке живе всередині вас. Місто, в якому відчуваєш, ти там, де маєш бути. Один мій друг якось сказав мені: ніколи не порівнюй міста. Вони не кращі і не гірші, вони просто інші. Київ інший. І коли ти розумієш цю інакшість, ти починаєш цінувати кожен момент, прожитий тут. Київ вражає, захоплює і зводить з розуму. Для цього потрібно просто віддатись йому повністю. Він, як кожен із нас, зі своїм характером. Моє перше враження, коли я тільки приїхала до Києва, було це золото. Ці церкви, красиві церкви, цей жовто-блакитний колір і прапори, вони скрізь. І люди, я думаю, вони побачили багато поганих речей у своєму житті, але вони так пишаються своєю країною. Я думаю, ми теж повинні так пишатись своєю країною, як тут. Я не бачила такого в жодній країні до цього. Київ як загадкова постать, яка наче показує своє обличчя, але яку можна розгадувати усе життя. Іноді для цього потрібно прокинутись на світанку. Або ж загубитись у невідомих вуличках і двориках. Придивитись до візерунків на дверях. Підглянути у чиєсь вікно. Сісти в останній трамвай. І вийти не на своїй зупинці. Іноді можна і загубитись. Люди завжди вражені нашою багатою історією. Особливо, скажімо, коли розповідаєш їм про те, що Михайлівський собор під час Євромайдану уперше за 800 років після монголо-татарської навали бив у дзвони. Всі просто стоять вражені. Вражені і тим, що Софія вистояла цю навалу. Дивлячись на сучасну Софійську площу, навряд чи скажеш, що до 1840 року тут були стайні. Для туристів Богдан Хмельницький на коні – цікаве скульптурне творіння, для киян – місце зустрічі. А ось планували Богдана зовсім не таким. Перший проєкт пам'ятника був занадто насиченим. Зі скелі мали падати єзуїт, польський шляхтич та єврей. Знизу мали сидіти малорос, великорос та білорус, а для них мав грати Кобзар. Такий проєкт пам'ятника не тільки назвали антисемітичним, але й не назбирали на нього достатньо коштів. Тому зробили, так би мовити, лоу-кост-версію. Нещодавно українські інженери оживили Богдана за допомогою гігантських екранів та сучасних технологій. Вулиця Богдана Хмельницького, відома як вулиця Трьох театрів, також має цікаву історію. У період, коли влада активно перейменовувала вулиці Києва, Кадетська вулиця стала Фундуклеївською. Іван Фундуклей, київський губернатор, заснував там жіночу гімназію, пожертвувавши своїми будинками. А ще прославився тим, що не брав хабарів. З приходом до влади більшовиків вулиця вже не могла зберегти свою назву. І так, у 1919 році вона стала першою у світі вулицею Леніна. Ім'я гетьмана вона стала носити уже після здобуття Україною незалежності. Ще в
вчора, ідучи вулицями, можна було спостерігати сумні стіни, а сьогодні на них вже різнокольорові мурали, які просто вражають своєю масштабністю. Ще вчора громадський транспорт їздив найбільш людяними вулицями, сьогодні там велодоріжки. Я вважаю, що ось ця рухливість і тенденція до змін може стати гарною візитівкою нашого Києва, зробити його більш європейським, більш молодіжним, більш сучасним, більш зручним для життя як для громадян, так і для туристів. Сьогодні настінні малюнки стали справжньою прикрасою Києва. Їх тематика найрізноманітніша, однак найбільше муралів на патріотичну тему. Художники з усього світу та України роблять нашу столицю яскравішою. Стати містом каштанів Києву з першого разу не вдалося. Ці дерева посадили у місті як експеримент. Однак така ідея не дуже сподобалась царю Миколі І, який часто бував у Києві. Занадто неофіційно і затишно. Всі каштани викопали за одну ніч і замінили тополею. Засаджувати місто білими і рожевими свічками вирішили самі жителі. А вже потім почали святкувати День міста в останні вихідні травня, коли цвітуть каштани. Що мені справді сподобалось у Києві, це мікс старого і нового. У вас так багато цих красивих старих будівель, які добре доглянуті. У той же час у вас багато нової архітектури, і це дає відчуття контрасту, порівняння, яке важко знайти у інших містах. Андріївський узвіз – душа нашого міста. Зі сходів Андріївської церкви падав вітчизняний Дон Жуан – Голохвастов, а на Воздвиженці його виглядала одна із майбутніх дружин – Проня Прокопівна. А ще саме на Андріївському узвозі народилась фраза «що упало, те пропало». За кожен віз потрібно було платити, тому, щоб зекономити, набирали якомога більше речей. Але через високий кут нахилу товари часто падали на землю, а те, що впало, забирали митники. Зараз на київському Монмартрі чи не найбільше туристів, як наших, так і іноземних. А ще чудові ресторани, бари та галереї. А в дуже сильні снігопади любителі екстремального спорту катаються тут на сноубордах. Саме на узвозі у Києві жив відомий письменник Михайло Булгаков. Після переїзду в Москву він довго згадував місто, сумував за ним. Мене тягне на батьківщину. Іноді серце щемить так болісно, що хочеться кинутись в потяг і поїхати туди. Знову побачити Дніпро. Немає у світі міста гарнішого, ніж Київ. Мені найбільше подобається в Києві те, що тут можна зустріти людей з усієї України. І в мене є друзі з центральної України, зі Сходу, з Заходу, з Криму. І це надзвичайно чудово, тому що саме так ти можеш усвідомити цю єдність країни і що насправді у нас набагато більше спільного, ніж відмінного. Київ стає домом не тільки для людей з усіх куточків України, а й для багатьох іноземців. Сабіна – молода студентка з Італії, яка приїхала у Київ займатися Еразмус-волонтерством. Живописне містечко вона проміняла на мегаполіс. Зізнається, спочатку було важко звикнути. Спочатку було важко. Я приїхала з маленького міста, а тут навколо завжди будівлі. Вулиці такі широкі, що спочатку я не знала, куди дивитись, на чому сфокусуватись, коли фотографую.
Тепер Київ – її дім. Дівчина-фотограф любить спостерігати за людьми і насолоджується кожним моментом, навіть у заповнених маршрутках і маленьких двориках Києва. Я знайшла дійсно цікаві місця, такі як музей національного Пирогово і ще Володимирська гірка. Вона така гарна. Я люблю пішохідний міст на Дніпрі. Я думаю, одне з моїх улюблених місць – це ботанічний сад Гришка. А ще вчить російську та українську мови. Нові київські друзі допомагають їй у цьому. Я дуже люблю слово «вибачте». Я знаю, воно українське. І коли кажу це людям, вони такі здивовані. «О, ти знаєш українську?» Так, я знаю це слово, знаю «дякую» і «до побачення». Київ – найкращий друг дитинства. Той, у кого з жителями столиці найбільше спогадів. Олена змінювала місце проживання, але в улюблену квартиру на Батиєвій горі повертається уже втретє. В Киеве очень много прекрасных мест, которые мы все привыкли посещать с друзьями, семьями, когда приезжают к нам наши родственники из далеких стран, и мы ведем их уже на привычные нам места. Но для меня в Киеве есть особенное место, которое, во-первых, находится в зеленом районе, в таком углубленном месте, и мало кто про него знает, наверное, только местные. И вид с этого места открывается просто шикарный. И как раз на те самые места, известные, популярные, которые привычны гостям нашого города і жителям страны. Особливістю Батиєвої гори є те, що звідси відкривається краєвид майже на все місто. Місцевість була сприятливою для того, щоб спостерігати за процесом штурму Києва, а також вважалася священною. Батий, на щастя, довго не затримався у Києві, але той період залишився в історії і відбився у назві гори. Взимку я почала вести свій блог про Київ. Для мене в першу чергу це можливість допомогти іноземним туристам, оскільки я веду блог англійською, а з іншої сторони це і можливість для мене відкрити місто по-новому. Осам Київ або ж Класний Київ – це ресурс для тих, хто подорожує до столиці. Тут місця, поради, найкращі сторінки з фотографіями в інстаграмі та багато корисної інформації. На сайті можна знайти і проект Awesome Postcards або ж класні листівки. Щоб отримати маленький сувенір з Києва, треба просто написати свою адресу. А нещодавно блог почав організовувати екскурсії та зустрічі. Для мене дуже важливим є подарувати людям відчуття міста. Саме тому наші зустрічі більш неформальні. Я хочу, щоб усі перезнайомилися, знайшли собі друзів серед місцевих. І, напевно, тому я більше розповідаю про те, що відбувається зараз, хоча також і легенди та різні історичні моменти. Що змушує жителів любити своє місто? Що викликає їхню усмішку, сміх, запалює іскри в очах? Які критерії щасливого міста? Як місто перетворюється в дім? Я люблю Київ за той вигляд з вікна, який бачиш, коли приземляєшся вночі. Раніше мене не дуже радував момент повернення додому. Тепер я дуже щаслива, коли бачу ці вогні за вікном. Тисячі вогнів. Ти приземляєшся в улюбленому місті, і ти там, де маєш бути. І ти там, де маєш бути. Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. When it gets hard